Плюс. Плюс. Займай. Сюди, сюди, тут нормально буде. Плюс є. Ще плюс один. Передай. Стіна, баба. Стіна, баба. Блиндаж.
нього щось дуже горить. Добре, добре, добре. Шубуйся! Блядь, там така бета дикнує. Відходим, відходим. А, підари, блядь! Я кохаю вас, хлопці, я включив. Руки вольта, йде за мною! Валечка! Економим БК! Охуєнно. Да-да-да. Байдарки у нас зуби чорні. Пізда.